Я вас вітаю. За 11 місяців 2023 року ціни на курячі яйця загалом по Росії зросли на 36%, ну а в деяких частинах РФ – на 60%. За версією президента РФ Путіна, за паритетом купівельної спроможності росіяни випередили навіть Європу. Ну а економіка Росії начебто вийшла на перше місце в Європі та п'яте місце в світі. Ну і таким чином попит на яйця серед росіян зріс, в них нібито стало більше грошей, і вони таким чином почали купувати більше яєць. Таким чином виник великий дефіцит яєць в Росії. По яйцю, видите, у нас що произошло? Вовремя просто не сорієнтувались, просто об'єм-то производства у нас не уменьшився. Потребление увеличилось. Немножко, но все-таки доходы чуть-чуть у людей выросли. Начали больше приобретать яйцо, мясо, курицы. Також, за словами глави Кремля, споживання збільшилось у зв'язку з реальними доходами населення, які нібито у людей виросли. А також сьогодні повідомляють, що до Росії з Азербайджану привезли партію яєць більш ніж в 300 тисяч штук. Загалом Баку поставив Росії вже 1,8 мільйонів яєць. Окрім Азербайджану, ввозити яйця до Росії також збиралися Туреччина та Іран. Ну і виходить, що своїх яєць в Росії не вистачає. Ну а наступною новиною є те, що в російському Ростові масштабний блекаут. За даними місцевих ЗМІ, з проблемами зіткнулися мешканці кількох районів Ростова-на-Дону. Вони зараз залишаються без світла. Разом із світлом у жителів міста та околиць зникла вода і опалення. Гостроти ситуації також надає те, що на вулиці температура повітря опустилася до мінус 20 градусів. Повідомляється, що запровадили графік тимчасового обмеження електропостачання. А також ракета Російської Федерації знову не долетіла і впала на Кубані. Ракета, якою Росія атакувала Україну, впала в поле в Краснодарського краю. Боєприпас знайшли місцеві жителі. Місцеві, до речі, чиновники довго не коментували інцидент. Але згодом повідомили, що ракета, яку російська армія запустила по Україні, впала і, ну, таким чином вона впала в Краснодарському краї, це був калібр. Окрім цього, в Рязанській області теж недалеко від населеного пункту впав фрагмент гіперзвукової ракети, тільки кинжал. За інформацією очевидців, шматок боєприпасу швидко місцеві жителі повантажили в Ниву і вивезли в невідомому напрямку. Пропагандисти зазначають, що ракету запустили по Україні з літака над територією Рязанської області. Тому саме тут впав захисний аеродинамічний ковпак оцього блоку ракети «Кинджал». Я вам дякую за перегляд. Підпишись на канал. До зустрічі.